Вітаю вас, друзі! Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така. Ну що ж, поговоримо сьогодні про те, що відбувається у нас в місті Лондон. А що ж у нас відбувається в місті Лондон? А там у нас вчора і сьогодні продовжується, ну, по суті, третя така конференція з приводу відновлення України. Тобто, по великому рахунку, такі, знаєте, промо-шоу України в плані того, що ми хочемо, грубо кажучи, отримати від Заходу, що ми можемо запропонувати в плані того, на що Заходу варто було б виділити гроші. Ну і Захід має на це все подивитися, грубо кажучи, і вирішити, на що йому виділяти, скільки виділяти і так далі. Це, я повторюсь, вже третя така зустріч. От вчора ми почули, до речі, багато цікавих, приємних цифр, скільки нам зараз вже там виділяють грошей. Ну, але це все-таки вчора мова йшла про безпосередню, по суті, фінансову допомогу прямо зараз на підтримання штанів, на, скоріше, не стільки на відновлення, скільки на те, щоб Україна, ну, якось продовжувала функціонувати в тих умовах, в яких вона зараз є. А от сьогодні якраз день, коли, наскільки я розумію, на конференції, в тому числі і наша дорога влада, представляє різноманітні проекти. Тобто, власне кажучи, в дуже різних сферах, там економіка, інфраструктура, людські ресурси, там екологія, все що завгодно. Так от, власне кажучи, там дуже цікаві цифри вже звучали про те, що ми вже хочемо там $1 трильйон майже від Заходу. Ну, менше з тим. От про все те, що зараз відбувається там, що представляє наша влада, що там робить Захід, хто кому що там розказує, які шанси України, що і на яких умовах отримати, ми поговоримо з дуже цікавою людиною, яка перебуває прямо там. Мало того, це зараз людина, яка проходить навчання, наскільки я знаю, в Оксфордському університеті, але при цьому вона ще є і головою управління громадської організації «Офіс довкілля українського». І це пані Анастасія Загоруйчик. Вітаю, пані Анастасія. Вітаю, дуже приємно. Так, це, по суті, друга така зустріч, насправді, саме післявоєнної конференції з відновлення України. Перша була в Логано у 2022 році. І мета, і головний фокус саме цієї конференції – це залучення міжнародних інвестицій та встановлення мостів між бізнесами, між українським та зарубіжним бізнесом з метою фінансування наших короткострокових потреб на відновлення, як вже сказали, та на відновлення економіки загалом. Наш уряд прагне до збільшення ВВП України до $1 трильйона. І з хороших новин, так, як вже зазначили, наші партнери готові допомагати. Тобто це конференція несе більше такий на рівні міністерств. Тобто тут були представлені прем'єр-міністри та міністри закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії. США представляв Ентоні Блінкін, який також задекларував, що США готові підтримувати Україну фінансово, і Німеччина, і Євросоюз. Урсула фон дер Ляєн також була присутня на конференції. З української сторони це економічний план розвитку представляла прем'єр-міністр, віце-прем'єр Юлія Свириденко, і Міністерство інфраструктури, і Міністерство цифрової трансформації також. І основне – це те, що так, готові допомагати. І ще одним важливим пунктом цієї конференції було підняття питання, як страхувати ці ризики, наприклад, від воєнних дій. Тобто, якщо інвестор приходить в Україну, то які йому дають гарантії на те, що його актив буде захищений якимось фінансовими механізмами. Тобто, про це наша влада теж розмовляла. Зрозумів. Так, я все чуємо, все бачимо. Добре, я просто, ну, дякую за таку вводну інфу, просто тепер от дуже цікаво, враховуючи, що ви там все це бачите зсередини, як це все там відбувається і так далі. Я просто хочу зрозуміти, от з вашої точки зору, наскільки більш конкретні є пропозиції і плани від України, якщо це порівнювати тим, що було в Лугано. Тому що я дуже добре пам'ятаю, після Лугано, в принципі, і західна преса писала, що клас, ребята, ми, звісно, дуже раді цим цифрам, ви молодці, а можна як-то поконкретніше, пожалуйста. Ну, якщо коротко, грубо кажучи, понятно, ви от сіли і порахували, от там стільки вам треба грошей. Ну, по-перше, є ще, понятно, оцінки, наприклад, того ж Світового банку, який там, наскільки я пам'ятаю, рахує по 3 категоріях. Тобто, грубо кажучи, потреби прямо зараз, потреби на там найближчий час і потреби типу на розвиток. Наскільки я пам'ятаю, там 3 різні шкали розвитку і так далі. І я от мені просто дуже цікаво зрозуміти от із того, що зараз уже наша держава представила. Наскільки там є реальна конкретика і як це все сприймалося, скажімо так, західними партнерами? Я розумію, що, понятно, ніхто конкретно не скаже одразу, але ну от із того, що можна так побіжно побачити, я би так сказав? Дивіться, якогось фіналізованого детального документу ще ніхто не опублікував. Звичайно, влада каже про якісь дуже амбітні цілі, наприклад, встановлення 100 гігават нових потужностей зеленої генерації, виробництво 40 мільйонів тонн зеленої сталі. Але так, якоїсь детальної дорожньої карти, звичайно, не представляють. Кажуть, що потрібно, звичайно, інвестувати в розвиток там вітрової енергетики, сонячної енергетики. Також бізнеси представляли своє бачення на це, наприклад, що готовий там зробити ДТЕК, Метинвест там в сфері електропостачання, зеленої сталі. Так, тобто, ось, щоб так сказати, що є якесь вже фінальне повне бачення, напевно, ні. Ми розуміємо, що ми хочемо будувати країну з новітніми технологіями, бути таким собі маяком в Європі, який відновлюється від війни, і бути агрохабом, енергохабом. Також, наприклад, в енергетичному секторі, звичайно, для інвесторів цікаво слухати, наприклад, про зелену енергетику, але уряд не озвучив, наприклад, детальні плани на те, як буде збільшено видобуток нафти, наприклад, або газу, тому що в західних країнах, напевно, не хочуть про це чути, про те, що давайте інвестувати там в викопне паливо, тому що ми знаємо, що весь світ намагається декарбонізуватися, і це не вписується в порядок денний, наприклад, тому що Європа не буде на це давати гроші. Так. Зрозумів. Ще от, я так просто хочу пробігтися по деяких моментах. Мені просто дуже цікаво зрозуміти от такий момент, коли, наприклад, от ви згадали про те, що там наш уряд заявив, що ми там хочемо довести ВВП до $1 трильйона і так далі. Я так розумію, що є, в тому плані, який був представлений, є якісь там головні маркери, на які ми збираємося, зробити ставку. От що, наприклад, наш уряд уявляє, от з точки зору того, що ми там розказували, як, повторюся, наш уряд уявляє собі ці речі, і при цьому мені дуже цікаво зрозуміти, який горизонт планування, бо я ще дуже старий вже, я дуже добре пам'ятаю різних прем'єр-міністрів. Я, наприклад, навіть пам'ятаю такого прем'єр-міністра Валерія Пустовоїтінка, який в 98-му році представляв план розвитку України до 2035 року. І з цього плану, як ви розумієте, не розвивалося взагалі нічого. І класно робити план, коли ти розумієш, що через 5 років ти не те, що у владі не будеш. Може, ти в країні вже не буде. Тому мені дуже цікаво, які основні, головні, на чому ця вся прекрасна історія має ґрунтуватися? Якісь там, може, не знаю, головні сектори економіки, які вони бачать локомотивами, так би мовити. Наприклад, Світовий банк, те, що ви згадували про підрахунки 411 мільярдів доларів, вони не зазначають якоїсь конкретної фінальної дати. Це просто на десятиліття. Або, наприклад, те, що нам потрібно 14 мільярдів у 2023 року на короткострокове відновлення. Особливо це додалося після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Тобто немає якихось конкретних цифр. Навіть згадуючи підвищення ВВП до трильйону або збільшення видобутку, збільшення вироблення, наприклад, зеленої сталі, ми не чуємо чітких кінцевих якихось термінів. Тобто ось до 2030 року буде це, до 2035 це, на жаль. Але основними секторами, на які робиться ставка, це технології. Тобто було засновано навіть якийсь тек-брідж, співпраця, тобто між технокомпаніями з України, IT-компаніями з України і британськими. Тобто будуть в це вкладатися гроші, тому що всі тут в захваті від того, що ми показуємо паспорти в дії, і це дійсно тим, чим Україна може пишатися і ставити на це великі ставки. Потім важливим також є і відбудова агросектору, який перший за експортним і був тільки ВВП. Давайте про Каховку не забувати. Ця історія. До речі, це якось звучало, коли про агросектор говорили. Люди собі віддають звіт, що відбулося? Який масштаб трешу, який відбувся, що по великому рахунку Україна зараз втратила, ну я не буду казати, скільки відсотків орних земель, але ну 4 основних канали, які водоканали, які давали фактично по суті можливість весь цей лівобережжя Херсонщини, щоб це було те, про що ви говорите. Там взагалі про це згадували, чи ні звуку ні від нас, ні від європейців про це не було? Звичайно, в кожній заяві звучить згадування, ну, в таких якихось початкових і загальних заявах звучить згадування Каховської ГЕС і скільки це збитків для України і для енергосектору, і для агросектору, і просто те, що люди втратили свої домівки, те, що це десь в збитках це, ну, неможливо оцінити поки що. Єдине, що ми знаємо, це те, що десь $1 мільярд збитків екології було задано, тому що і біорізноманіття, і тварини постраждали, і, звичайно, про це згадується. Але якихось, так, знову ж таки, конкретних кроків треба розуміти, що це все ж таки конференція на 2 дні, ну, на 1,5 навіть. Ну, тут навряд чи сядуть і розроблять дуже деталізовану дорожню карту, але представити загальне бачення і загальний вектор економічного розвитку – це основна така задача. Угу. Так. Енергетичний сектор теж обговорюється, і енергетика. Дуже багато говорять про стійку енергетику, про те, щоб вкладатися саме в зелену генерацію і створювати battery storage, ну, інфраструктуру для того, щоб ця енергетика, так, ми її накопичували десь і потім використовували. Тобто, щоб вона була, щоб ми завжди могли розраховувати так не на сонце, вітер, так, щоб це було resilient. Так, я зрозумів. Ну, грубо кажучи, я так розумію, що наш уряд намагається продати європейцям історію про те, що Україна має стати таким ніяким енергетичним великим сховищем для Європи і енергії, і всього решта. Мені просто цікаво, знову ж таки, коли вони про це говорять, мені дуже цікаво зрозуміти просто, які механізми фінансування, як це все, як це просто от вони уявляють. Тобто мова йде про те, що нам мають просто дати денег. Мова йде про те, що, грубо кажучи, ми маємо зробити умови, до нас мають прийти західні енергокомпанії. Мова йде про те, що нам мають дати денег нашим тим, хто зараз є. Тобто, що вони пропонують? От мені цікаво, особливо в плані енергетики, от тієї ж зеленої енергетики. Це що означає? На чиї гроші, умовно кажучи, ми маємо зараз почати будувати там сонячні, вітряні електростанції, там водень і так далі. От які механізми конкретні? Чи про це поки що мова не йде? Це просто поки що декларації. Якраз про це і йшла мова на цій конференції. Суть в тому, щоб залучити інвестиції, наприклад, приватних компаній. Саме приватних. Приватних компаній з України також, щоб вони пушили цей процес. Тобто, так, це такий бізнес-міст між українськими компаніями та закордонними, щоб вони вкладалися саме в українські. Тому що у нас дійсно, ми знаємо, що у нас є великі перспективи в цьому там, виробленню водню, так, сонячна генерація, вітрова. І тому і обговорюється цей механізм страхування цих інвестицій. Тому що, звичайно, ти не можеш сказати бізнесу, приходь, інвестуй, і, ну, а там завтра ми не знаємо, що станеться. Можливо, так, росіяни знову це знищать. І, звичайно, тому західний інвестор, він боїться інвестувати в цей час в Україну. Але суть, так. Це ясно, що мова йде просто про після війни, то я ж кажу, що, наскільки я розумію, там вчора говорили про ті гроші, які нам дають от зараз, але це мова йде, грубо кажучи, на підтримання штанів, але це трошки інше. А зараз ми говоримо якраз про бюджети розвитку, так би мовити. Я просто чому так сильно до цього додовбуюсь, тому що мені насправді дуже цікаво зрозуміти от такий момент. Умовно кажучи, якщо Україна зараз каже про те, що ми хочемо залучати приватні саме інвестиції, тож мова йде про, знову ж таки, про рейтинг Doing Business, про те, що у нас з податками, як у нас працює податкова, як у нас працює БЕП, як у нас нас працює багато інших правоохоронних структур. Я не думаю, що наші західні інвестори такі дебіли, що вони не вміють читати ні українську, ні будь-яку іншу пресу, вони не розуміють, що відбувається в Україні навіть з українським бізнесом прямо зараз. Мені просто цікаво, от, тобто наш уряд на повному серйозі каже: "Ребят, ну давайте так, приходьте до нас і типу все у вас буде клас, ми вам дамо зелену вулицю", чи як вони це просто представляють, мені просто цікаво. Бо страхування — це супер. А хто застрахує, наприклад, американську компанію, яка вирішить щось побудувати, від того, що на другий день до неї приїде в офіс маски-шоу, покладе всіх морди в пол і скаже: "Ребята, у вас тут бумажка не там прикріплена, поэтому ви вже попали на бабки, платіть". Ну я розумію, що я трошки спрощую, але ж всі ми прекрасно розуміємо, в якому світі ми живемо. І американці про це теж знають, що характерно. Тому мені дуже цікаво, як комунікується саме цей момент нашим урядом на цьому. Якщо тим більше ви говорите, що це в принципі вже рівень не суперполітичний, а рівень міністрів, тобто там, де мова, по ідеї, має же йти про, ну, технічні речі, а не про якісь там красиві декларації. От дуже цікаво ваші враження. Звичайно, ми знаємо, що є у нас в Україні якісь економічні структурні проблеми, так, і недовіра до судової гілки влади, і це підривало інвестиції в Україну ще й до війни, якби, і те, що до корупційні проблеми. Це всі, звичайно, розуміють, але, ну, звичайно, на такі теми тут більше не обговорюється, ну, змінення якихось інституційних, якихось вирішень інституційних проблем. Це Україна має вирішити вже всередині між собою, якби. Але, ну, звичайно, намагаємося показати, що, ну, міжнародним донорам чи інвесторам, що це якби надійне місце, щоб інвестувати. Якби, звичайно, український уряд не комунікує те, що, ну, не будуть вони казати, що, звичайно, у нас є багато проблем, можливо, з на приватна власність, ну, права на приватну власність і недовіра до судової системи влади. І звичайно, вони намагаються показати це з кращого боку, а там... Ну, понятно. Короче, я ж кажу, це просто розумієте, поки що, чому я дуже сильно прям от злюся, коли я чую багато цих розмов про красиві там цифри, які там ми хочемо і так далі, бо я впевнений, що, ну, знову ж таки, от я тут прям згадую, як вчора вийшла міністерка закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок, яка, в принципі, я думаю, її цілком можна вважати такою, ну, прихильницею України, да, враховуючи її позицію, яка дуже правильні слова сказала, наскільки я розумію, до речі, прямо на полях оцього форуму, де ви перебуваєте, де вона сказала дуже просто, що Україна після 30 років корупції і кумівства має нарешті перейти до реального європейської інтеграції і до європейських дій. Оце насправді реальна правда, насправді. Причому від одної з тих країн, яка реально ці гроші буде давати, якщо що. І от мені просто цікаво, чи це почують наші прекрасні представники уряду і так далі, які красиві прожекти представляють, які... Бо я от, знову ж таки, мені от дуже цікаво просто, як ми збираємося ці гроші залучати. Тому що, наскільки я розумію, Європейський Союз прямо під цей форум заявив, що вони не можуть, не мають ніякого механізму вилучення активів західних, вони можуть тільки говорити про те, що якісь прибутки від цих активів будуть направлені на Україну. От мені просто цікаво, чи уточнювали, чи наші представники, чи там... західні, от які саме кошти це будуть? Тобто, ну, інвестиції, понятно, а приватні компанії, це ясно. А які ще кошти? Тобто, як ці гроші будуть? Що це за гроші? Ніхто не пояснював, дуже цікаво ваші, знову ж такі враження від цього всього. Звичайно, обговорюється механізм, як відчужувати активи російські і перенаправляти з них, якби, кошти Україні. Або, наприклад, також є такий... буде вводитися в Євросоюзі коригувальний механізм, ну, якби податковий, на вуглецеємні товари. Тобто, якщо там ти виробив сталь з використанням там вугілля, то воно буде оподатковуватися. Росія досі експортує в Євросоюз деякі такі вуглецеємні, якби, товари, і обговорюється те, що можна спрямовувати ті податки, які будуть від Росії йти в Євросоюз, на допомогу на відновлення України. Тобто, звичайно, немає якихось конкретних, як вони це виділять з бюджету. Там половина також заяв про те, що будуть це кредити, це будуть також і просто гранти. Тому так. Коротше, складно зрозуміти, поки що це будуть за гроші, я зрозумів. Ні, ну тут просто це насправді найважливіше питання, бо я так думаю, що у нас багато хто чомусь собі уявляє, що просто добрий дядя Сем, там, чи британський уряд, чи французький, чи німецький уряд після закінчення бойових дій буде продовжувати, як зараз, прямими траншами в наш бюджет заливати гроші. Я так розумію, що такого ж не буде, м'яко кажучи, правда? Тобто не буде ж американський уряд, от як зараз там раз вам, на ребятки, нате вам мільярд, хоп, в держбюджет, нате вам ще 2 мільярда, хоп, ну типу просто для соцеконом діяльності українського уряду. Такого ж не буде, правильно, наскільки я розумію? Буде, ну от Німеччина заявила, що не надасть там 400 мільйонів на гуманітарну допомогу. Ну це ж зараз. Це зараз, так. Ну, наприклад, Єврокомісія Урсула фон дер Ляєн заявила, що вони нададуть 50 мільярдів євро, зарезервують у себе в бюджеті на допомогу Україні наступні 4 роки. Угу. Ось, що також дуже важливо для нас. Ну це круто, це хороша сума. Я думаю, багато хто вже так капає слина від таких цифр. Мені просто знову ж таки цікаво, а на що ці гроші підуть, поки що не зрозуміло, да? Це просто на бюджет чи що? Не було якихось подробиць? От дуже цікаво. На що це? Просто заява. Ага. Я думаю, на економічне відновлення, або, ну, навряд чи це на гуманітарні саме цілі. Ну, да, логічно. Ну, от мені дуже шкода, що поки що нема конкретики. Я так розумію, от, до речі, за вашими враженнями, а західні партнери вже мають цю конкретику в голові? Чи вони теж ще ніфіга самі до кінця не розуміють, як це все працюватиме після війни? Ну, як сказати, вони слухають, вони готові допомагати, вони представляють, якби... Вони більше тут показують готовність допомагати і представляють інтереси свої, в чому Україна їм буде, наприклад, навіть корисною, правильно? Вони ж також шукають тут свої якісь інтереси. І треба теж не забувати, що це не прям дуже вигідно нікому, щоб Україна ставала дуже бідною гравцем. Ні, я якраз хочу сказати про те, що нікому дуже не вигідно, щоб ставала от прям економічно дуже потужною державою. А, от так от. Нас все ж таки, на мою думку, все ж таки Європа розглядає нас як те, що ми будемо їм імпортувати товари для того, щоб вони вже у себе в країні створювали якийсь продукт з доданою вартістю. Тобто теж про це потрібно пам'ятати, що важливо розвивати не просто якісь сировинну базу, а думати про те, як саме створювати продукт з доданою вартістю, який і запустить економіку. Тому що якщо ми будемо просто розраховувати на сировину, то це нестабільна економіка. Вона буде залежати від скачків цін на ринку, на міжнародному. І це теж дуже важливо пам'ятати. Це буде така економіка, яка у нас була зараз, я б так сказав. Тому що саме така економіка у нас була. У нас було якраз все залежало від руди і від пшениці, якщо дуже простими словами говорити. І от я тепер хотів поговорити про екологічні історії, тим більше, власне кажучи, ваша ж ГОшка і є, власне, екологічною. Так от, мені цікаво дуже зрозуміти, наскільки це звучить, про які там цифри йде мова. І особливо мені просто цікаво, чи про якісь конкретні йде мова, так би мовити, проекти. Тобто, що саме має існувати? Тобто, справа ж не тільки в Каховській ГЕС, хоча, звісно, Каховська ГЕС – це тепер суперболюче питання, бо це стосується мільйонів людей, там, не знаю, сотень кілометрів і так далі. Мені цікаво, а що, наприклад, буде відбуватися там з Харківською областю, Сумською областю, там, з тими, тобто там, де дуже сильно постраждали внаслідок великих боїв, там, та ж пойма Сіверського Донця і так далі. В общем, є якісь конкретні розмови про це, оцінки, там якісь цікаві, може, моменти, які варто зараз уже почути людям? Саме окремо якоїсь сесії про екологію і про те, як довкілля в Україні постраждало від війни, не було. Але нещодавно Денис Шмигаль заявив, що навіть лише Каховська ГЕС і підрив її, він спричинив десь $1,5 мільярда збитків лише для екології. Це не враховуючи збитків для сільського господарства, інфраструктури і всього іншого. Тому так, більше кажуть про те, як ми будемо надалі розвивати, наприклад, якісь зелені ініціативи. І тут енергетика, знову ж таки, як ми вже говорили, більше такий фокус. Це 100 гігават відновлюваних джерел енергетики, але до якого періоду нам теж не дуже зрозуміло. 46 мільйонів тонн зеленої сталі. Розмовляли про те, як Україна може стати водневим хабом для Європи. Але не дуже зрозуміло, як саме ми цього намагаємося досягнути. Наприклад, чи готовий бізнес все ж таки переналаштуватися на те, що так, нам дійсно потрібно будувати, наприклад, зелені металургійні заводи, тому що зараз, звичайно, ми втратили десь 40% після того, як окупували Маріуполь і Азовсталь, і десь 40% виробництва сталі, вони відповідали за 40% виробництва сталі. І так, саме ось в таких площинах йдеться мова, але не було згадано саме якихось конкретних, так як ви спитали, що в Харківській області, що в Сумській. Нічого, тобто конкретики поки що нічого немає, я зрозумів. Просто мені тут трошки дивно, чому Україна сама щось не починає в цьому сенсі говорити, бо, чесно кажучи, це той варіант, коли це нам треба. Правда? Це ж не їм треба, вони якби нам хочуть допомогти, але вони ж не будуть бігати і казати, от, а давайте ми ще вам оце зробимо, а давайте ми те вам зробимо. От мені просто цікаво, от, наприклад, уже очевидно, що Росія зараз проводить широкомасштабну кампанію по підриву дамб. Причому це відбувається не тільки на Каховській ГЕС, це відбулося, кілька дамб вони ще підірвали в Запорізькій області. Оцієї ночі вони нам знову намагалися своїми долбаними кінжалами підірвати Криворізьку платину, Кривого Рогу і так далі. Тобто я так розумію, що нічого конкретного по цій темі від нашого уряду не прозвучало. Нічого, ніяких пропозицій, ніяких. Ну, ми просимо гроші на відновлення після цих наслідків, звичайно. Тому це і є пропозиція, це і є, якби... А, то дайте денег, но непонятно на що, да? Десь так приблизно це звучить. Я правильно розумію? Ні, просто дивіться, я до чого веду, тому що я дуже добре пам'ятаю, що писала західна преса після Лугану. І там от головний лейтмотив був такий. Ребят, давайте ви конкретно скажете, на що ви хочете гроші. Не просто дайте нам денег, просто тому що ми тут як-то посчитали, у нас много денег ми потеряли, дайте нам все назад. Це так не працює. І от тому тут так мені дуже цікаво, от пройшло після Лугану скільки вже? Тобто нічого конкретного знову уряд не представив. Я правильно розумію? Ні, ну чому ж? Ми кажемо про те, що нам потрібні гроші на відновлення після підриву Каховської ГЕС. Ми про це кажемо. Ми кажемо про те, що нам потрібні гроші в зелену енергетику. Ми кажемо про те, що нам потрібні гроші в зелену металургію, в розвиток водню. Тому, в принципі, просто екологія – це не якась окрема сфера. Це... Вона, в принципі, включена в кожну, в економічний сектор, в інфраструктуру. Якщо ми хочемо відбудовувати інфраструктуру, то нам треба думати про те, щоб відбудувати дорогу одразу з думкою про те, що там будуть встановлювати зарядки для електромобілів. Про те, що якщо там якісь публічні закупівлі, державні закупівлі, то вкладати в те, щоб обирати підрядчика, який мало того, що, ну, звичайно, він може дорожче запропонувати свою послугу, але вона буде, дорога побудована більше в екологічному плані, і вона буде довготриваліша, ніж, наприклад, якісь дороги, які будуть неякісні. Я зрозумів. Це треба закладати в кожному секторі. Ну, от мені дуже цікаво, ну, от за вашим, скажімо, з того, що ви чули, от, наприклад, по західних виступах, давайте пройдемося, тобто, що говорили західні політики, ну, що вам запам'яталося найбільше, ну, крім цифр, понятне діло, про 50 мільярдів ми вже згадали, те, що казали німці і так далі, тобто, цифри, понятно, ну, от щось таке, що, може, там, не знаю, не звернула увагу, може, українська преса на якісь заяви, там, Блінкіна, чи Урсули фон дер Ляєн, чи, там, якихось там конкретних, ну, в общем, цікаво просто ваше враження, знову ж таки. Звичайно, вони, ну, всі західні партнери, вони не критикують Україну, вони не кажуть, можете виправити це, і тоді ми зробимо, можете виправити там якусь недоліки своєї там внутрішньої там комунікації чи координації, і тоді ми зробимо, ми вам допоможемо. Ні, вони декларують свою готовність до підтримки, наприклад, було підписано багато меморандумів між бізнесами, між, наприклад, буде енергетичне партнерство між Британією та Україною, де буде Британія інвестувати в енергетичні проекти в Україні, тобто знову ж таки у відновлюванні джерел енергетики. Тобто всі декларують якби готовність допомагати і закликають інвестувати в Україну. Навіть ці лого «Інвестуйте в Україну» були по всьому у кулуарах, наголошені на це. Так. Угу. От, до речі, є свіжа заява від Європейської комісії. Ну, це не зовсім напряму пов'язано з цим форумом, хоча пов'язано безумовно, тому що це ж очевидні речі, які говоряться і під... Тобто ви до нас приїхали просити денег, окей, чудовенько, а ми вам зараз розкажемо ще деякі моменти. Так от, Єврокомісія заявила, що констатує прогрес України у виконанні киденських рекомендацій в тільки 2 з 7 умов, необхідних для початку переговорів про членство. А за рештою є там прогрес, але поки що ще й близько не можна говорити про виконання. Це, до речі, до питання про слів, до слова тієї ж саме пані Свириденко, яка не так давно у нас виходила і так, знаєте, дуже гордо заявляла, що ми виконали всі умови для вступу в ЄС. Ну, чуть-чуть як-то не так, як виявилось, не зовсім всі, як вважає Єврокомісія. До речі, от про це щось говорилося, про саме умови вступу до ЄС, про перемовні якісь речі, чи тут, це не тут, не на цьому форумі? Фокус був не на цьому, так. Але, ну, звичайно, нам треба розуміти, що цей процес імплементації директив, прийняття якихось законопроєктів, його, ну, звичайно, він продовжується, він не зупинився, і його треба продовжувати, і робити це паралельно з тим, щоб, звичайно, залучати партнерів до негайного відновлення, але і розуміти, що якщо ми хочемо дійсно бути частиною Євросоюзу, то треба вже, ну, якби зараз, а не чекати чогось, зараз вже імплементувати це законодавство і... Так, і вирішувати свої внутрішні проблеми. Зараз якраз, ну, звичайно, це дуже складно для українців, ну, і для України зараз в такому турбулентному стані говорити про щось інше, аніж війна, але все одно війна – це не привід, щоб зростали якісь внутрішні проблеми. Навпаки, треба їх зараз якраз намагатися максимально вирішити і показати результат. Ну, я просто на підтвердження ваших слів зазначу, що, наприклад, Єврокомісія от у цій в своїй заяві проміжній оцінці, так би мовити, наших, так би євроінтеграційних прагнень доволі чітко говорить, що насправді є дуже багато конкретних, ну, тобто, значить, дивіться, от, наприклад, там, де сказано, що є деякий прогрес, але недостатній. От я просто перераховую і от можемо самі оцінити, наскільки це під час війни можливо все зробити. Процес доолігархізації, питання нацменшин, боротьба з корупцією, реформування правоохоронних органів, посилити систему боротьби з мідуванням грошей. Значить, що ще? Єврокомісія вважає, що Україна має зосередитися на внесенні поправок у процедуру відбору Конституційного суду. Скільки ми про це говорили, що цей шахер-макер, який намагається зробити Офіс президента з Конституційним судом, не пройде. Ну, от вам, будь ласка. І так, потім системні заходи про корупцію на високому рівні. Так, законодавство про боротьбу з відмиванням грошей. Да, прям цікаво читати. Так, виконання рекомендацій Венеційської комісії у сфері деолігархізації. Тобто, перекладаю людською мовою, що закон про олігархів, прийнятий Верховною Радою під тиском Зеленського, прийдеться відміняти. Точніше, він не буде введений в дію. Так само, як і закон 5655 про, по суті, будівельну мафію. Ну, коротше, і так далі. Я просто довго, мені цікава ваша думка. Оці всі речі, про які говорить Єврокомісія, це можна під час війни зробити? По-моєму, воно ніяк не шкодить тому, щоб ми вели ефективні бойові дії і при цьому не займалися, ну, тим, про що, власне кажучи, пише Єврокомісія. Це ж не я придумав, це в їх звіті все йде. Це тільки покращить наші шанси на якесь успішне відновлення. І тільки тоді, якщо ми поборемо ці внутрішні проблеми, будуть іти інвестиції. І тоді нам будуть довіряти. Звичайно, це такі структурні і, ну, вже не перший рік не з війни ці переговори почалися. Це такі структурні, фундаментальні проблеми української економіки і політики, які мають вирішуватися завжди, і звичайно, не ставити це все на паузу на період війни. Так. Ну да, дуже хотілося б в це вірити, тому що, чесно кажучи, мені здається, що якщо ми і це вікно можливості. Ну, для мене, наприклад, до речі, дуже цікава ваша думка, враховуючи, що ви там зараз тим більше в Англії перебуваєте, і ще й в такому університеті, де інтелектуальні, я би сказав, дуже велика кількість інтелектуального потенціалу і Заходу в цілому, і тим більше Британії. Мені от дуже цікаво, от суто на особистому, не публічному рівні, от на рівні звичайного спілкування, от як вони оцінюють шанси України після війни? Тобто, от як вони нас бачать? Ви тут так дуже цікаво натякнули про те, що далеко не всі, насправді, в Європі зацікавлені в тому, щоб ми там прям стали новим тигром економічним. Окей, це я зрозумів, і це правильно, так і має бути, кожен думає за себе. Але от як вони нас відчувають, тобто, ну от, в якості кого вони нас бачать? Зараз, понятно, там, перемогти Росію, демократія, це все ясно. А от далі, от суто з вашого досвіду якогось неформального спілкування, це прям дуже цікаво. Ну, взагалі, наприклад, от, ну, особливо в Великій Британії є якась дуже така потужна віра в Україну про те, що ми станемось прикладом для всіх, ну, звичайно, як так і в демократичному плані. І насправді немає такого, що ми не віримо в вашу там економічну відбудову, тому що у вас корупція, тому що ще щось. Звичайно, такого немає, тому що, по-перше, вони не так добре знають увесь бекграунд, увесь політичний контекст і економічний контекст, як це знають самі українці. Але в основному це якісь позитивні думки. Наприклад, і в зеленому відновленні бачать якісь перспективи великі, особливо якщо ми самі цього захочемо і зможемо це досягнути. Це може навіть економічно вигідно, наприклад, Україні, і створення там зелених робочих місць. Але про це все теж варто думати вже паралельно. Так, можливо, це звучить дивно, там давайте думати про екологію, але суть в тому, що якщо ми зараз не закладемо такий фундамент під це, а будемо просто продовжувати йти тим ж темпом, що ми є, то нам буде потім дуже складно повернутися до цієї стартової позиції. Тобто зараз так, це дійсно вікно можливостей, і дуже, що точно західні партнери з боку помічають, що головне не пропустити оцю можливість, особливо після того, як війна закінчиться. Тому так, я б не сказала, що прям не вірять. Я думаю, що більше вірять в нас, але, звичайно, це залежить від нас, а не від західних партнерів. Ну, це важлива, до речі, ремарка, бо мені здається, у нас в країні чомусь досі, знаєте, є якесь таке, у багатьох людей якесь таке, ну, раніше думали, що в Москві прийде хороший дядя, а тепер, навіть, думають, що хороший дядя з Вашингтона прийде, чи з там Лондона прийде, там Берліна чи Парижа і скаже, а тепер я вам все зроблю хорошо. Ні, не зробить. Самі зробимо або не зробимо. Ще одне питання з приводу от саме Британії. Мені дуже цікаво зрозуміти, знову ж таки, з вашого досвіду, що ви бачите, чуєте там. А чи є якась от різність позицій, наприклад, з європейцями, тобто з французами, німцями по багатьох питаннях, з американцями, знову ж таки? Тобто, чи можна говорити про якусь усталену позицію, в принципі, Заходу, чи ні? Тому що, знову ж таки, якщо ми візьмемо НАТО, от по Україні, там є точно різність позицій, бо ми бачимо, що французи раптом сказали, ми за, британці, понятно, за, а от німці, американці, як пишуть, причому європейська, американська преса, в общем, як будто і не зовсім за, і якісь інші не бачать механізм. Шольц щойно вийшов, заявив буквально там по кілька годин тому, що, значить, ну, зараз про це мова не йде, ми тут маємо сконцентруватися на тому, щоб Україна була там боєздатна і так далі. От знову ж таки цікаво ваш погляд зсередини, так би мовити, інсайдер. Ну, навіть порівнюючи так, ну, ми розуміємо, що коли ще Джонсон дав такий великий поштовх до того, щоб з самого початку повномасштабного вторгнення, що так, ми підтримуємо Україну, і це дуже важливо так на політичному, тобто ось, наприклад, консервативна партія Великобританії підтримує Україну, і ми бачимо і ми відчуваємо цю підтримку і в плані фінансовому, і в плані навіть моральному. А Німеччина також на даному етапі, але там також є свої ризики. Наприклад, прихильність, якщо там прихильність до партії Шольца падає, зростає також, що дуже критично для України, зростає прихильність до партії «Альтернатива для Німеччини», яка каже, що нам потрібні мирні переговори, і вона виступала ще з самого початку проти того, щоб не давати в Україні великі якісь фінансові пакети. Тому це все внутрішньополітична якби бачення кожної з країн, це звичайно грає велику роль. І тим самим тут Велика Британія відрізняється від Німеччини, і щодо США не скажу. До речі, от мені це питання, яке я завжди задаю всім, і вам, з вашого дозволу, задам. Мені, може, ви щось цікаве помітили. Чи можна говорити, що у британців і американців єдиний погляд і на наш конфлікт, і на те, що відбувається? Чи все-таки там є якісь... Це стосується... Це будь-чого зараз питання стосується. І якихось економічних, і політичних, і там геополітичних. От чи завжди це співпадає з вашими спостереженнями? Чи там є якісь... все-таки своя оптика, і вона чуть-чуть не така? От дуже цікава ваша точка зору. Я думаю, все ж, напевно, США більше фокусується на своїх інтересах. Ну, і, в принципі, і Великобританія теж, але, можливо, в якихось моментах інтереси Великобританії більше співпадають з нашими загальними інтересами. Ніж американські. Наприклад, так, з інтересами США, хоча... Так. Тому що Британія все-таки це частина Європи, Америка – це інший континент. Ні, я жартую, звичайно. А в чому саме? Просто я розумію, що в Британії там є свій інтерес, там можна, звичайно, гратися в конспірологію про те, що британцям завжди вигідно, що в Європі не... Британія завжди, ще 100-200 років тому, завжди воліла опиратися на так звану Східну Європу для того, щоб, так би мовити, в певному сенсі протистояти Союзу Німеччини, там Росії, Німеччини, Франції і так далі. Тобто можна сказати, що нічого не змінилося, так само і зараз відбувається. Тут теж варто враховувати думку електорату. Якщо в Британії є якесь загальне розуміння, що те, що треба допомагати Україні, це йде знизу навіть вверх, тому що напевно, вони проводили якісь опитування, і громадяни дуже обізнані і виступають за підтримку. Можливо, в США ця підтримка саме в електорату щодо допомоги Україні менша, і звідси і виходить так. Але все одно США нам надає також велику допомогу. А найбільшу? Найбільшу, взагалі-то, за рівнями всього, це очевидно. Американці на першому місці тут без варіантів. Тобто можна говорити, що на першому місці з точки зору співвідношення до ВВП естонці, тому що вони найменші, але при цьому там віддають майже все, що в них є. Але якщо брати суми, звичайно, Америка на першому місці без варіантів, тут очевидно. Ви мене чуєте, Сорі? То просто таке враження, що зв'язок підупав у нас. Пані Анастасія? Чую. А, супер, окей. Тут просто якісь трошки похрустували, я думаю, що просто ви мене не чуєте. Добре, я ще хотів спитати, знову ж таки, про ситуацію в самій Британії. Дуже цікаво зрозуміти, от що. По суті, там зараз, очевидно, що якби зараз були вибори, то, я думаю, консерватори, я так розумію, втратили би владу. Тому що вони достатньо непопулярні, знову популярна партія лейбористів. Коротше, мені дуже цікаво, от ви сказали, що там цей запит на підтримку України йде знизу. Я так розумію, що там в незалежності від партійної приналежності Україну хочуть підтримувати всі. Чи там є якісь теж голоси, як в тій же Америці, які кажуть, ні, не треба, от за вашими, знову ж таки, враженнями? З того, що я спілкувалася з кимось з звичайним, можна так сказати, електоратом і лейбористів, і консерваторів, всі підтримують в більшості випадків. Але так, тут просто треба розуміти, що у британців дуже високий рівень обізнаності в новинах міжнародних, тобто вони дуже обізнані в цьому плані. І тому, напевно, це віддзеркалює їх ставлення і розуміння всіх процесів і ситуації. І тому це нам грає на користь, можна так сказати. Коротше, ми можемо бути спокійними, навіть якщо у них будуть умовно там скоро, у них там коли, в 24-му році вибори, чи в 25-му, здається, да? Тобто, якщо у них поміняється влада, для нас це, в плані підтримки нічого не поміняє, навіть якщо лейбористи, умовно кажучи, прийдуть до влади. Поки що я такої загрози не бачу, так. До речі, з приводу популярності Ріші Сунака, от мені дуже цікаво, ми не будемо обговорювати ні Бориса Джонсона, ні Лі Страс, окей, а от Ріші Сунак, наскільки він популярний, так, от знову ж таки, на особистому рівні його дії? Отак от прямо на особистому рівні, чесно кажучи. Суть в тому, що і Лондон, і Оксфорд – це доволі такі, можна сказати, бульбашки, в яких в основному ти частіше побачиш лейбористів. А, я зрозумів. Можливо... Так, тому скоріше за все, вони просто хочуть, щоб так до влади прийшли лейбористи. Тому і виникає з цього і критика Ріші Сунака, і у Лі Страс там свої були причини. Але так, тому чуєш критику, звичайно, на його рахунок, але це більше не на особистісному рівні до Ріші Сунака, але більше до взагалі політики консервативної партії загалом. Понятно. В общем, консерватори, короче, попали. Я розумію, Брексіт їм так і не пробачить. Насправді, ну ладно, це як взагалі окрема тема для розмови, яка до нашої тут вже, це якось іншим разом про це поговоримо. Ну, підсумовуючи нашу бесіду, все ж таки, з вашої точки зору, це так уже абсолютно особисте питання, ну тобто я особисто по своїх журналістських каналах бачу дуже чітко і розумію, що все-таки, скажімо так, Захід достатньо серйозно вже в своїй голові, він це публічно ніколи не скаже, але він сепарує, скажімо так, поняття Зеленського і його команди і підтримки України. Наскільки, як з вашої точки зору, чи це взагалі, в принципі, ці політичні теми взагалі не піднімаються і ніяких заявах воно ніде не звучить, тому що Захід розуміє, що зараз будь-яка публічна критика, навіть об'єктивна критика нашої влади одразу буде призведена до того, що це буде відображатися в нашій підтримці. Про це мова взагалі ніде не йде, ні публічно, ні непублічно. Я правильно розумію? Ні, але також деякі представники, наприклад, Верховної Ради, зазначають про те, що вони не відчувають рівня якогось координації між урядом, Верховною Радою, між секторами. Тобто навіть в написанні якоїсь енергетичної стратегії або ще якоїсь, саме відсутня якась координація. І вони навіть, наприклад, не бачать якусь стратегію ще до того, як її опублікують. Тобто не можуть, значить, сказати свою думку щодо цього. Тобто є ще ось така проблема, яку наважуються озвучувати представники влади. Ну це погано, це дуже погано насправді, тому що дійсно, здавалось би, вже на якій за ліком конференції, де вже, ви правильно сказали, що це в принципі рівень міністрів. Тобто це вже не рівень, коли президент приїжджає чи прем'єр-міністр, де треба говорити деклараціями. Мені здається, я так думав, що насправді вже на цю всю історію Україна має явно ввести якісь конкретні пропозиції. Судячи з того, що я почув і те, що ви розказуєте, ну дійсно Україна знов привезла красиві хотєлки. Нічого конкретного має, ну тобто це правильні слова, не більше того. Ми хочемо зелену енергетику. Клас, що це означає? Давайте цифри. Хто, що, куди, які інвестиції, хто їх буде отримувати, в якому місті, які безпека, Я так розумію, що цього так і не відбулося. І це дуже сумно, насправді, тому що це, звісно, класно, коли, як ви кажете, пані Свириденко виходить і говорить, що ми хочемо, скільки там, $1 трильйон, да? Ні, ну я теж можу це сказати. А давайте я скажу $10 трильйонів. Ну це ж, знаєте, від слова халва в роті солодше не стає. Ну, в будь-якому разі, дуже вам дякую за бесіду, дякую за те, що ви там зараз такі цікаві ремарки на полях, так би мовити, від того, що там відбувається. Це була пані Анастасія Загоруйчик, голова правління громадської організації «Офіс довкілля», яка зараз в Лондоні перебуває. І от, власне кажучи, те, що вона зараз побачила на всій цій конференції, де зараз, власне кажучи, перебуває дуже багато наших високопосадовців, причому чимало з тих високопосадовців, я так розумію, наша влада потім бачить в якості майбутніх відновлювачів нашої країни, як то і пані Свириденко, про яку ми сьогодні кілька разів згадували. Але, повторюся, мені дуже сумно від того, що, я так розумію, європейці свої суми обголосили на підтримку нас, але при цьому українська влада мало представила конкретики по тому, на що саме мають давати гроші. Звичайно, можна завжди сказати, що, як правильно пані Анастасія там говорила про те, що дійсно складно зараз на чомусь концентруватися, ніж на війні, але з іншого боку, так, а для чого ви тоді на цю конференцію їдете, для чого ви оголошуєте якісь суми, для чого ви оголошуєте, що вам щось треба, якщо ви не можете конкретно сказати, на що саме вам потрібні ці гроші і як саме ви збираєтесь їх освоювати. Мені здається, це найгірша антиреклама, яка може бути, і я дуже сподіваюся, що я помиляюсь, може я трошечки згущую фарби, але проблема полягає в тому, друзі, що, як би вам пояснити, ми можемо стати заручниками невміння діючої влади робити конкретні справи. Тобто говорити красиві піарні речі, там, красиві промови, красиві цифри, красива поза, красиві якісь цитати – це все супер. Але коли мова доходить до цифр, то, повірте, і американці, і британці, і німці, і французи, будь-хто стають дуже цинічними, прагматичними, і вони всі вимагають одного – конкретики. І якщо хтось думає в нинішній владі, що хтось за красиві очі і... Вибачте за цинізм, але навіть за ту кров, яку зараз проливає український народ на фронті, нам просто так дадуть грошей? Ні, не дадуть. Ми маємо дуже чітко довести, на що конкретно має піти кожна копійка. І якщо діюча влада цього не зробить, ну тоді це буде один з найгірших факапів в історії нашої країни. Скажу так. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось.